Добрий вечір. У столиці 21-го. Дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкала. Далі про таке. На Донбасі терористи використовують російські протитанкові ракетні комплекси. Каналізація на кістах, на кістках, на Микільській Слобідці. Трубу прокладають навпростець через старе кладовище. У центрі Києва мобільна лабораторія виявила кількох хворих на меланому. Як попередити загрозу? Старі, але міцні і красиві. Поряд з літаками, хромами, яскравими фарбами блищать ретроавтомобілі. На Донеччині у районі села Березове військовослужбовці Збройних сил України зупинили прорив групи бойовиків, які намагалися потрапити до Маріуполя. Про це під час брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Матузяник. У ході короткого бою одного бойовика знищили, а шістьох заарештували. З нашого боку постраждалих немає, сказав він. Загалом за півночі до 18-ї години вздовж лінії розмежування відбулося 29 обстрілів наших позицій та два бойових зіткнення, повідомляють у штабі АТО. На Донеччині нова доба для українських військ неподалік Мар'їнки розпочалася з бойового зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою. Обидві сторони застосовували стрілецьку зброю. Під щільним вогнем наших військовослужбовців противник був вимушений відійти. Ще одне бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника, також із застосуванням стрілецької зброї, відбулося надвечір в районі Авдіївки. Опорний пункт сил АТО дав рішучу відсіч нападникам. Також на Донеччині бойовики застосовують російський протитанковий ракетний комплекс «Корнет». Про це написав у Фейсбуці координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Ця зброя розроблена Тульським конструкторським бюро. «Корнет» призначений для ураження танків та інших броньованих цілей, в тому числі оснащених сучасними засобами динамічного захисту, і може вражати і повітряні цілі. Українські збройні сили «Корнети» не використовують, наголосив Тимчук. Також, за його даними, в ході обстрілів в районі Широкиного бойовики застосували нові бризантні артилерії. Різкі снаряди російського виробництва, які розриваються на висоті близько 50 метрів з великою кількістю осколків. Президент Петро Порошенко вимагає пришвидшити процедуру надання статусу учасника АТО. Про це він заявив під час зустрічі з керівниками обласних державних адміністрацій. Глава держави наголосив, що донедавна розгляд документів про надання статусу учасника бойових дій тривав від 3, а у разі подання повного пакету документів – до 6 місяців. Попри те, що вдалося значно скоротити цей процес, на думку президента, цього ще недостатньо. Петро Порошенко наголосив, що відповідні служби мають ретельно перевіряти всю інформацію, аби статус учасника АТО отримували ті, хто реально боронив Україну від агресора на Сході. Ми з вами повинні знайти розумний баланс між уникненням шахрайства і високоякісним і швидким обслуговуванням реальних героїв, реальних учасників АТО. Для шахраїв ми проблеми маємо створювати, а для воїнів вирішувати. Це наше з вами завдання – знайти роботу, а не просто нагородити юридичним статусом безробітного. Голова обласної державної адміністрації, міський голова, сільський голова, селищний. Що треба робити? Хай беруть воїна за руку, хай ведуть і допомагають йому знайти роботу. Президент Петро Порошенко заявляє, що ті з олігархів, хто збирається тиснути на владу за допомогою псевдострайків, отримують по руках. В інтерв'ю телекомпанії «Україна» президент зазначив, що треба визнати, проблема в шахтарів є і влада має займатися їх вирішенням. Саме тому за його дорученням було внесено зміни до державного бюджету, які передбачають, що буде направлено 400 мільйонів гривень на погашення боргів із зарплат шахтарям. Президент наголосив на тому, що гірняки і шахтарі мають повне право на протест. Ми для цього будували демократичну державу, для того, щоб це право на протест захистити. Але чи можемо ми на сьогоднішній день дати можливість використати це право прохіндіям, тітушкам, які сьогодні, вибачте мені, гадять в Маріїнському парку, які на сьогоднішній день ніякого відношення до шахтарської галузі не мають, і вже встановлено факти численної роздачі грошей для того, щоб продемонструвати і фактично просто підірвати довіру до цих акцій. Проблема в тому числі цих акцій буде чітко пов'язана з програмою деолігархізації країни. Так само, як ми голосували закон про 50+1, навели порядок в нафтогазовій галузі і будемо рішуче продовжувати це, так само ми і не дамо декому
грабувати країну і висмоктувати з неї те, що робили 20 років тому, бюджетні ресурси платників податків для власного збагачення. Кабмін виділив 300 мільйонів гривень на компенсацію відсоткової ставки для малих і середніх сільгосппідприємств, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час спілкування з фермерами у Київській області. Також очільник уряду зазначив, що у другому півріччі планують виділити кошти на компенсацію процентної ставки на придбання української сільгосптехніки. Прем'єр нагадав, що Кабінет міністрів поставив два пріоритети – розвиток енергетичного сектору та продовольча політика. Кредитний ресурс дуже дорогий, зараз пальне здорожчало, курс відповідно б'є по товаровиробнику, і тому треба товаровиробнику допомогти, щоб кредит був дещо дешевший. Тим більше в реальному секторі кредити вище 30% річних. Україна є ключовий гравець на світовому ринку продовольства, ключовий. І контроль над ринком продовольства в світі і постачання дешевих і якісних продуктів харчування в Україні – це те, що у нас сьогодні є. Це ті можливості, якими ми повинні скористатися. І для цього треба інвестиції, для цього треба дешевий кредит, для цього треба компенсацію процентної ставки, що ми зараз забезпечуємо. Мер Києва Віталій Кличко наголосив на важливості зміцнення місцевого самоврядування. Під час вручення премії Конрада Аденаура у Кельні він заявив, що у цьому Україна лише на початку шляху, але часу на втілення ефективних змін вкрай мало. Віталій Кличко подякував Німеччині за допомогу і підтримку України та запросив німецьких громадян приїжджати до української столиці. Гарної, безпечної, з пам'ятками історії, самобутньою культурою та щирою гостинністю українців. Віталій Кличко запросив до Києва і німецьких інвесторів. Він зауважив, що сьогодні наша країна є привабливим ринком, де вони можуть у будь-який час звернутися та отримати всебічну підтримку від мера Києва, який досить добре говорить німецькою. І мер Києва Віталій Кличко з 24 по 28 квітня відвідає Сполучені Штати Америки. Зокрема, в Нью-Йорку він проведе зустріч з представниками Dragon Capital, під час якої обговорить перспективу співпраці з Києвом та залучення інвесторів до роботи Фонду розвитку столиці України. Крім того, мер зустрінеться з впливовими представниками української діаспори, які можуть лобіювати інтереси України та її столиці у Конгресі та Сенаті США. Віталій Кличко також відвідає Вашингтон, де проведе низку двосторонніх зустрічей з посадовцями. Зокрема, мер Києва планує зустрітися з помічником держсекретаря США у справах Європи та Євразії Вікторією Нуланд, помічником держсекретаря США Чарльзом Рівкіним, впливовими сенаторами та конгресменами. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Перший тест – українська мова та література. У Києві ЗНО проводять 82 пункти, більшість з яких – навчальні заклади. Найбільший пункт тестування розмістився у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Там була і наша знімальна група. Наглядати за процесом тестування у столиці зареєструвалося 9 сотень громадських спостерігачів. Після реєстрації та відповідних інструктажів їх завдання контролювати, аби ЗНО проходило за встановленими правилами. Для нас важливо виховати на сьогодні нову українську еліту, інтелектуально освічену молодь, яка буде брати відповідальність за країну і за власне своє успішне життя. І ми розуміємо, що ЗНО – це такий стандарт оцінювання рівня знань. Він має бути максимально прозоро, максимально публічно здійснюватися. Серед спостерігачів більшість батьків школярів. Мама шестикласниці розповідає, йшла спостерігати, бо шукували чутки про корупцію в ЗНО. Розібравшись, як працює система, виявила, що гроші в конверті нести нікому. Я так придивлялася, знаєте, придивлялася, як мати майбутнього ЗНОшника, що на якому етапі щось можна там таке, все так зроблено, знаєте, як в підводному човні, коли стиканується. Може оператор, наприклад, щось там, ну, якийсь допустити навмисно чи ні, якусь помилку, ну, так, щоб допомогти людині, то система, комп'ютерна система працює так, що не може розпечатати. Порада батькам від спостерігачів – контролюйте, аби дитина вчила уроки систематично. Ті, хто не вперше пильнує процес ЗНО, відмічають, що з кожним роком все більше абітурієнтів зосереджуються на виконанні тестових завдань, що навіть шпаргалки втрачають популярність. Дівчата, вони могли навіть писати на манікюрі, писати якісь формули, все багато. То от на пробному я побачив, що дуже було мало зауважень. Ми охватили майже всі пункти тестування і 75% всіх аудиторій, де пишуть учні. Ледь стримуючи хвилювання, розраховують лише на власні сили і опитані нами випускники столичних шкіл. Готувалися до ЗНО абітурієнти по-різному. Готувалась я за 2 тижні до ЗНО. По критиці. Да, ні, ну я вчора читала стихи. Ну да, рік. Ну кожен день багато вчилась.
ну, заняття додаткові були, і сама багато вчила. Цьогорічні тести ЗНО з української мови і літератури та математики двох рівнів складності – базовий та поглиблений. Вищі прийматимуть сертифікати лише 2015 року. Це, за словами фахівців, урівнює можливості абітурієнтів. Прибрали 124 мінімальних бали. При вступі сертифікати можна подавати з будь-яким результатом. По-новому зараховуватимуть і до навчальних закладів лише тих, хто пройшов пороговий бал. Після початку, після проведення зовнішнього оцінювання, будуть збиратися експерти, які будуть сидіти і оцінювати ймовірність виконання цього завдання слабо підготовленим абітурієнтом. Цей пороговий бал визначається за методом Ангофа, американець, який 71-го року запропонував таку схему оцінювання, і дуже багато держав, там, де проводиться незалежне оцінювання, керується цим. Але у нас до системи Ангофа визначення порогового бала буде добавлено ще метод компромісів. В Києві участь у зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури бере більше 22 тисяч вступників. 300 школярів у повній тиші трудяться в Київському військовому ліцеї. Під час складання ЗНО відеозйомка заборонена. Годину і 50 хвилин абітурієнти писатимуть тест. Буде і перерва, під час якої металошукачами у абітурієнтів перевірять наявність сторонніх предметів. Юлія Поворозник, Андрій Еля, телеканал Київ. На Микільській Слобідці за адресою вулиця Луначарського, 5, прокладають каналізацію на залишках старого кладовища. За словами жителів, його тут заснували ще на початку минулого століття. Тепер вириті останки людей та надгробні плити і хрести можуть знищити. Вероніка Сектим – далі. Роботи з прокладання каналізації тут йдуть повним ходом. Неговіркі, навіть подекуди грубі робітники відмовляються коментувати те, що вони відкопали. Не на камеру кажуть, каналізацію в цьому районі не замінювали давно, тому наразі це просто необхідно. До того ж, роботи проводяться офіційно. Треба швидко зробити роботу, включити людей, щоб могли нормально користуватися каналізацією, і все, і забити. Що буде з віднайденими залишками захоронень, ніхто не знає. Дехто з працівників взагалі заперечує, що знаходили тут рештки. Але прямо під ногами докази – людські кістки. Тут нічого не було. Так, кістки, черепи. Кості нам не попадалися. Ну, може бути, десь там. Ну, собака може. За словами жителів, до 1960 року кладовище займало усю територію прибудинкового скверу. Та потім містян повідомили про його знесення і попросили родичів перезахоронити рештки. Утім, більшість невідомих могил так і залишились на місці. З часом їх просто засипали. Ці надгробія позакопували, зрівняли і асфальт зробили. Вчора тут батюшка був, просив, дайте нам ці костки. Це скелети, ці всі, що там це є. Я там поховаю, де крестик. О, тож не дали. Тут весь поселок на кладовищі стоїть. Якщо не представляють археологічну цінність, то, мабуть, треба розбиратися. А перезахоронювати, зараз ж немає історичних документів, що, хто. Ольга живе поруч ще з 1983 року. Каже, у 20-х роках тут були захоронені її родичі. Та після повідомлення про знесення кладовища їх переховали в іншому місці. Місцеві жителі обов'язково прослідкують, аби віднайдені рештки не викинули. На смітник, ну це гріх, розумієте, такого не повинно бути. Ну я й не думаю, ми будемо слідкувати, я не думаю, що їх викинуть. Я думаю, що їх звезуть кудись на якесь кладовище. Поки що подальша доля знайдених решток та пам'ятників залишається невідомою. Але робітники кажуть, знищувати їх не будуть. Вероніка Сектим, Денис Овсяніков, телеканал Київ. 24 квітня – день боротьби з меланомою. У Києві проводили безкоштовні обстеження на цю форму раку. Виникає вона через переродження клітин звичайних родимок і є однією з найагресивніших форм онкозахворювань. Людей приймали як у комунальних клініках, так і в приватних. Також лікарі оглядали киян у мобільному діагностичному пункті. Як тільки Аня дізналася, що біля метро Лук'янівська у пересувному пункті обстежують на меланому, прийшла відразу. Каже, її давно турбувала родимка, однак часу сходити до лікарні не знаходила. От я танцюю, займаюся танцями, і коли роблю перекати на спину попалу, мені постійно мішає вона. Я якось боюся содрати, думаю, опасно це чи ні. Лікар роздивився родимку через дерматоскоп і за хвилину заспокоїв дівчину. Ми дивимося внутрі кожи і бачимо, що це абсолютно нормальний, не внутрідермальний, і ніяких змінень в ньому немає. Лише за 2 години лікар оглянув понад півсотні пацієнтів. Майже всі почули гарні звістки. Однак були і невтішні новини. Уже ми обнаружили перший базально-клеточний рак кожи і 4 чоловік відправили на дообслідування в підозрення з меланомою.
Тим часом кількість охочих обстежитися у пересувному пункті зростала. Більшість людей випадково проходили повз, зацікавлювалися і вирішували про всяк випадок перевіритися. Ніколи не обращалась в больницу, как бы меня ничего никогда не беспокоило. Но недавно посмотрела передачу про меланомы и решила. Смотрю, очередь подошла. Спрашиваю, что. Ну, вот и стою. Вже час жду. Така самосвідомість і відповідальне ставлення до свого здоров'я повернеться сторицею, кажуть дерматологи. Адже таким чином можна виявити хворобу ще на ранніх стадіях, коли вилікувати її можна. Рання діагностика меланоми, або, скажімо, раків кожи, дозволяє 95-8% залишити чоловіку життя. Тобто чоловік залишається жити, не вмирає. А якщо це пізні стадії, то, к сожалению, пропорція обратна. 70-80% до 90% людей з меланомами в тяжких випадках погибають. За минулий рік в Україні від меланоми померло 2,5 тисячі осіб. Тож лікарі заради ранньої діагностики закликають людей раз на рік обстежувати шкіру, навіть якщо ваші родимки здаються вам абсолютно безпечними. До речі, цей пересувний пункт прийматиме пацієнтів у суботу, 25 квітня, на вулиці Татарській, 31. Світлана Жернок, Денис Кладов, телеканал Київ. Майже 7 тисяч ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС щороку отримують лікарську допомогу у Київському міському центрі радіаційного захисту населення. До річниці аварії сюди завітали представники Департаменту охорони здоров'я КМДА. Дізнатися, як там проходить робота та чи усі хворі задоволені лікуванням. Відвідала центри наша знімальна група. Леонід – ліквідатор аварій на Чорнобильській атомній електростанції. Каже, наслідки тодішньої роботи все життя даються в знаки. Він переніс операцію на щитовиці і тепер лікує серце. В центрі радіаційного захисту йому надають усю необхідну допомогу. Я цим відділенням дуже доволен. Найголовніше – те, що тобі стараються допомогти. Благосклонно відноситься. Хорошо. Ніколи не виникає ніяких ексцесів, нічого. Поспілкувалися з учасниками аварії на ЧАЕС і гості з КМДА. За словами Ганни Старостенко, міська влада робить усе можливе, щоб хворі отримували належне лікування. Хоча умови для цього зараз непрості, заклад надає допомогу усім, хто цього потребує. Це ті люди, фактично, які зробили героїчний вчинок. І наше завдання на сьогодні номер один – забезпечити всі ті соціальні зобов'язання, які у нас є перед ними, виконати, забезпечити їх соціальним, медичним захистом. Сьогодні ми побачили, що да, умови непрості, але усі дякують персоналу, люди працюють. На утримання центру кожного року виділяється близько 26 мільйонів гривень. Утім, цих коштів недостатньо. Наприклад, меню в медичному закладі – дієтичне, каші та мінімум овочів. Ми сьогодні бачили меню, меню немає м'яса. Це для нас є проблемою. Додаткові кошти ми все-таки очікуємо з результатами роботи Київської міської ради, нашої влади. Я думаю, що нам вдасться все-таки виділити додаткові кошти і на медикаменти, і на харчування. Цьогоріч Департамент охорони здоров'я очікує на субвенцію у розмірі 1,5 мільйона гривень. Ці кошти підуть на додаткову допомогу хворим з онкологічними патологіями. Таких пацієнтів в центрі – близько 2 тисяч. Протягом року ми відкриємо тут ліжка для лікування дороговартісним лікуванням пацієнтів з онкологічною патологією, для того, щоб вони отримували вже безпосередньо на базі центру спеціалізовану онкологічну допомогу і хіміотерапевтичне лікування. Цього року виповниться 29 років з часу аварії на ЧАЕС, тож усі пацієнти вже у поважному віці. Головний лікар центру каже, через це з кожним роком робота ускладнюється, адже хвороб стає все більше, а ліки дорожчають, тож додаткові кошти дійсно потрібні. Це нас трошки нам поможе і нашим хворим покращить лікування в нашому закладі. Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Чимало автовласників не платять за парковку. Про це свідчать результати журналістського експерименту, проведеного нашим кореспондентом. Богдан Бур'яненко перевдягнувся паркувальниками. Цілий день збирав гроші з водіїв. Сьогодні для паркувальників особливий інструктаж. Пліч-опліч з ними працюватиме знімальна група. Ребята, сьогодні у нас з нами будуть працювати представники мас-медіа. Після ранкових правил ідемо на видачу спеціальної форми. Форму видали, хоч великувату, без є, ну, до роботи. Їдемо на місце роботи, вулиця Володимирська. Тут доручили диригувати парковкою.
перша машина і жодних проблем. 10 гривень година. Ну так що, ну дивається ж. Дай. Давай. Там от паркомат, я зараз вам чек винесу. До години, десь до 12 тоді побачимо. Добрий день, будь ласка, сплачуйте за паркування. Повільно, але впевнено, бюджет вдається наповнювати грошима. У середньому водії оплачують за 1-2 години. Втім, не завжди кермувальники бувають такими щедрими. Часто просто чекають, як побачать людину у формі парктрансервісу, або вигадують причину, аби не віддавати кревні. Однак буває, щеняють гвалт, розказує паркувальник із сусіднього майданчика Віталій. Він не перший рік працює у компанії. Буває, така людина приїжджає неадекватно. Ви чули, на розводі я кажу, що буває, всі ми це знаємо. Що бувають такі люди. Буває день такий, що нема, буває день, що цілий день скандали. Я по-разному буває, ну, буває, що один раз, буває два рази в день. Чоловік просить з повагою ставитися до працівників у блакитно-помаранчевій формі і сплачувати за парковку. Тим паче це можна робити з власного телефону через сервіс «Мобільне паркування». Достатньо зателефонувати на короткий номер 516. За півдня роботи паркувальником вдалося зібрати майже 150 гривень. Загалом водії були ввічливі та справно сплачували за стоянку. Можливо, це через місце біля будинку вчителя. Або так на кермувальників впливали даївці, які чергують поруч. Богдан Бриніненко, Денис Овсянніков, телеканал Київ. Еволюція моделей ГАЗ, ЗАЗ та ВАЗ, лімітовані зразки іноземних та радянських виробників, а також рідкісні автобуси і тролейбуси. Це неймовірна колекція машин, виставлена на території музею авіації. На виставку пощастило потрапити Вадимові Ярошенко. Це «Опель Супер-6» 1937 року випуску. На території України він залишився як військовий трофей після звільнення Києва у 1943-му. Його власник Юрій розповідає, на реставрацію авто витратив 2 роки та чимало зусиль. На всі пропозиції продати автівку відповідав відмовою, бо вважає авто частиною своєї душі. В такому виді, звісно, ні автомобіль зараз где-либо знайти, це весьма складно. Собрав всі основні комплектуючі деталі, підганяються. Каждый стыковочный элемент. Для того, чтобы автомобиль привести хотя бы к такому состоянию, надо где-то около 3 раз его разобрать и собрать. Побачити автомобіль, який є складовою історії, можна на 2-му фестивалі ретротехніки, що відкрився на території музею авіації. Серед експонатів – унікальні лімітовані машини іноземного виробництва, як це «Фіат Ростер» 1949 року, так і радянського, зокрема, еволюція моделей ГАЗ, ЗАЗ та ВАЗ від першої до останньої. Представлені також автівки і колишніх чиновників. Мерседес 280С 68-го года випуска, который принадлежал генеральному секретарю Леониду Ильичу Брежневу. Для 68-го года для этого Мерседеса была специально по спецзаказу сделана механическая коробка, потому что Брежнев любил водить сам. Є і зразок автомобіля, якого використовували для супроводу літаків. Они планировались выпуску к Олимпиаде Москва-80. И были изготовлены экспериментально 39 штук на одном из московских заводов. И больше их не выпускали. Ми знайшли і старі чертежі, ми знайшли ветеранів, які на них їздили. Представлений також автобусний парк, зокрема ЗІ-155 1949 року випуску. Він був занедбаний протягом 30 років та відновлений спеціально до фестивалю. В часи виробництва його використовували для міжнародного сполучення, а на виставці він возитиме малечу. Автомобіль практично весь алюмінієвий. Тобто у нього алюмінієва рама, алюмінієві силові елементи. Двигатель мы восстановили, если вы слышите, он работает. Вот коробка у него в нормальном состоянии, задний мост, тормоза, все сделали. Всього ж буде представлено близько 500 машин. Організатори кажуть, фестиваль покликаний об'єднати колекціонерів ретроавтівок та зробити реставраційний процес більш популярним. Щоб люди знали, що і у нас є ретро-машини, у нас є клуби, у нас є мастерські, у нас ця тема живе і розвивається. За рубежом культура ретро-теми дуже давно культивується. Люди цінять, пам'ятають свою історію. У нас, к сожалению, довгое время с этим вопросом была пауза. Фестиваль триватиме 3 дні з 24 до 26 квітня. Для відвідувачів свята Old Car Fest організовано тимчасовий автобусний маршрут номер 76. Севастопольська площа, вулиця Медова. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Після новин дивіться програму «Столиця» із Сергієм Дойком. Сергій, ради тебе вітати. Хто в тебе пізно ввечері вже в гостях?
Дякую, Олександр. В нашій передачі це підсумкова столиця. Нагадаю, ми традиційно підсумовуємо день, що минає. Ну і торкаємося тих подій, які найбільш актуальні, найбільш дискусійні. Отже, будемо підсумовувати сьогоднішній день. Будемо говорити зокрема про внутрішню політику, роботу того ж таки парламенту. Ну і зовнішньополітичний момент так само не буде випадати, скажімо так, з нашого обговорення. Нашим гостем буде Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардаріка». Долучайтеся до нашої дискусії. Я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск о 23-й. Зараз спорт. В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Дніпропетровський Дніпро вперше у своїй історії пробився до півфіналу Ліги Європи. Ті, хто не сприймав серйоз команду Маркевича у цьогорічному розіграші трофею, вже зійшли з турнірної дистанції. Брюгге чіплявся до останнього і вдома, і на Олімпійському бельгійці грали уважно, але креативу у їхніх діях не вистачало. Дніпро також до пори до часу грав одноманітно. У такому суперництві було зрозуміло. Долю двоматчевої дуелі визначить один влучний удар. Нестандартно, а головне швидко зіграв джокер Маркевича Шахов, який з'явився на полі по перерві. Блискавичну комбінацію господарів він завершив відчайдушним ударом з незручної позиції. 1-0, Дніпро йде далі. Ми свідомо йшли на таку гру, тому що Брюгге команда дуже така дисциплінована і добре використовує помилки суперника, ми вивчали їх гру і не просто так вони не програли ні одної гри. Так що ми десь терпіли і в Брюгге, і сьогодні. Ну, знайшли свій момент і таки добились перемоги. Це було непросто. На превеликий жаль, київське «Динамо» не змогло повторити успіх Дніпра. У другому матчі кияни не подужали Фіорентину. Господарі розраховували на швидкий гол, але мети досягли в іншому. Суддя вилучив за спірну симуляцію Ленца. Невдовзі після цього відзначився Гомес. Аби перевести гру у додатковий час і дотягнути до серії пенальті, киянам будь-що потрібно було забивати у відповідь. Ближче до завершення гри моменти у підопічних Риброва почали з'являтися, але втома і гра в десятьох далися в знаки. На останніх секундах свіжий Варгас подвоїв перевагу фіалок 2-0. Ліга Європи для «Динамо» завершилася. У кожної команди своя тактика. Де там, мабуть, немножко не підстроїлися під цю команду. Я так тяжеловато. Апетит приходить во время игры. Да, команда играла, показывала игру. Смотрите, мы только год играем и строим свою игру в новом ключе с новыми тактическими наработками. Я думаю, что за год мы прошли достаточно далеко. Поэтому все равно я считаю, что выступление в Лиге Европы нужно отнести в актив команды. А учиться всегда есть чему. Треба вміти робити виводи і вчитися у наших суперників. Ну і сьогодні у Ньонді відбулося жеребкування півфінальної стадії Ліги Європи. Дніпро зіграє з Наполі 7 травня, матч буде в Італії, а 14-го – у Києві. Також сьогодні визначився другий фіналіст української суперліги. У запеклому протистоянні київського будівельника та дніпропетровського Дніпра командам довелося зіграти вирішальний п'ятий матч. Про те, що ніхто не збирається і тут поступатися, свідчила перша чверть, яка завершилася з рахунком 18-18. Далі Дніпро зробив різкий ривок вперед, однак ненадовго. Зрештою, кінцівка матчу знов змусила хапатися за серце вболівальників обох команд. До останніх секунд зустрічі будівельник мінімально лідирував. Однак влучний двоочковий загреби залишив киян поза фіналом. 76-75. Дніпро виграє зустріч, а разом із тими серію до трьох перемог. У фіналі він зустрінеться із Южинським Хіміком. А в Міністерстві молоді та спорту сьогодні вітали чемпіонів. Там вшановували тріумфаторів чемпіонату Європи з важкої атлетики.
У Тбілісі жіноча збірна завоювала перше місце у загальному заліку. Наші дівчата Юлія Паратова та Юлія Каліна виграли золото, а Анастасія Лисенко здобула срібло за сумою олімпійського двоборства. У чоловіків також у двоборстві тріумфував Олег Прошак. Окрім квітів та приємних слів, наші чемпіони та їхні тренери отримали грошові премії. Від держави за золото 35 тисяч гривень та 250 тисяч від федерації. За словами спортсменів, такі премії неймовірно стимулюють на завоювання нових вершин. Стимулирует сейчас, потому что такая ситуация, ну, как бы, у меня в семье, как бы, я кормилец семьи, и для меня это очень важно. Хочется дальше поднимать, и так много-много. Перемоги – это очень важливо для Украины. Звучит украинский гимн, поднимается флаг, прапор наш, сльози на очах. Мы за вас хвилюємося, мы за вас переживаем. Сподіваюсь на нашу перемогу в 2016 році в Ріо-де-Жанейро на Олімпіаді. У спортивному комплексі КПІ визначився переможець Кубка Києва з футзалу серед студентських команд. У фіналі зустрічалися команди Національного університету харчових технологій і Національного університету біоресурсів і природокористування України. Гравці останнього вишу відкрили рахунок у зустрічі. Однак футболісти Нухту не лише відігралися, а й вийшли вперед у рахунку наприкінці першого тайму. А по перерві харчовики просто обстріляли ворота суперників. У підсумку рахунок 8-3 сповістив присутніх про здобуття командою «Нухт» Кубку Києва, у який вони, до речі, покладуть золоті медалі чемпіонату Києва. Дуже ретельно готувалися, і такі стадії пройшли, у нас було більше ігор, більше можливості готуватись до цього. Мабуть, за що цього ми виграли. Команда Національного університету харчових технологій сьогодні найкраще в місті Києві, і результат сьогоднішнього матча – це результат тої запеклої боротьби і праці, яку робили хлопці на протязі всього року. На цьому все. До зустрічі!